Гродина за оптовими цінами. Вироби з хендмейду та навіть автентичні українські прикраси. Ці та багато інших товарів можна придбати на Покровському ярмарку, який розгорнули в рамках виставки «Агроекспо» у Кропивницькому. Цьогоріч свою продукцію відвідувачам запропонували більше 500 товаровиробників з різних регіонів України. Гостювала на ярмарку і наша знімальна група. Що бачили, дивіться у сюжеті. Від самого ранку на Покровському ярмарку нема відбою від гостей. З торгових наметів вітер розносить довкола аромат пряностей і різнотрав'я. Продавці люб'язно припрошують до себе. А щоб догодити покупцям, навіть готові робити знижки. Ну, такий от, наприклад, 200 гривень. Пані Світлана – майстриня з Нової Праги. На виставці продає корзинки та дідухи. Свої вироби жінка виготовляє з житньої соломи. Спочатку гарненько замочує її у воді. Потім дає снопам розм'якнути і тільки тоді береться за плетіння. Виготовляє різні речі. Це капелюхи, корзинки, обереги, ляльки, коники, бички. Ну, все можна з соломки виготовити, навіть робити вишивку і ткати. Тим часом неподалік дзвенить залізо. Для вас, шановний пане, від гетьманського монетного двору карбується ексклюзивний монет. Мідяки в пана Сергія оздоблені національною символікою. Кожна монета містить персональне побажання. Добробуту, процвітання, щастя, здоров'я, добрі, гарні побажання. Чого зараз так не вистачає нашому народу? На зелений оазис перетворив свій намет пан Анатолій. Чоловік продає елітні сорти рослин. Каже, найбільший попит на ярмарку на французькі гібіскуси. Кущі рослини надзвичайно ошатні і, що важливо, не потребують якогось особливого догляду. Достатньо лише регулярно поливати. Покупців гібіскуси приваблюють насамперед пишними пелюстками. Цвітуть довго – з червня і аж до зими. І на відміну від решти декоративних рослин, гібіскуси стійкіші до морозів. Ці рослини вже адаптовані до нашого кліматичних умов. Вони дуже-дуже красиві. Цвітки великі, махрові, крупні. Ну, для будь-якого фермера, для будь-якого садовода, для будь-якої бабушки, дівчинки не підійдуть. Додам, Покровський ярмарок триватиме до суботи. За підрахунками організаторів, його вже встигли відвідати близько 50 тисяч людей. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».